прибрати всі ці палки. Шабаш. Кінця краю нема. Краще пройдіть мимо. Китайське барахло, їй вже 20 років. Не засвів. Зайшов в інтернет. Що заробив на помідори за літо? Не вистачає. Каже мені синок, скажи ще пару слів по помідорах. Кажу. А цього. Цього. Ось цього. Мене не буде. Шабаш. Достатньо. Будемо переходити на іншу технологію вирощування помідорів. Більшим ширином міжраддя. Зменшимо густоту і будемо вирощувати польовим способом без підв'язування частину і без пасинкування. І ці шнурочки вас задовбуть. Ви не схочете ні того підв'язування, ні тих помідорів. Прогрес рухається вперед, і ми теж будемо рухатись. Заходиш в інтернет, там все поле червоне від помідорів, а от такого неподобства ви там не побачите. Це шабаш. Скільки ти тут палок поставив? Ой, межа. 1500 штук. Пенсіонери мого віку на дивані лежать, а я на городі. Показую вам залишки от наших томатах на 22 вересня. Це потрібно буде через деякий час прибрати всі ці палки, повикорчовувати, повиривати бадилля. І на цьому сезон помідорів 2023 буде закінчено. Це сорт солідо. Тут потрібний. Рані виколов я його в теплиці. Я вам скажу, що він з початку літа родить, плодоносить, плодоносить, і кінця краю нема. І постійно щодня по жовтому помідорчику. Ось він має такий вигляд. Ось. Бачите, скільки ще плодів. Я їх обдіваю, щоб вони не висихали. Ну, це паста, він відійшов вже. Далі сорт. Чорноплідний сашер. Ну, він не виправдував мої надії. В описі було, що він плоди 60 грам. Більше 30 грам у мене туди не виростали. Такий куш масивний. Маленькі плоди, але дуже солодкі. Відносно урожайності, що він дає 10 кілограмів куща, я вам не скажу, що він 10 кілограмів дасть,
для нього потрібні спеціальні умови. Сам маркеті ранньої весною помідори Турція. Краще пройдіть мимо. Це нас питав підписник, яка модель соковижималки? Соковижималка Маестро канадського виробництва. Їй вже 20 років. Пече, все подра, що кидаєш ти пече. Мати думалося вже бульбу кидати на долині. Одна трещить соковижималка, витримує. Тому, якщо купляєте такі соковижималки, обов'язково, щоб вони були канадські, германські, головну роль тут грають моторчики. Китайське барахло, 2-3 роки ви викинете соковижималку. Ось така вона повинна бути. Трошки підтримав. Зробив я надмірне обрізування. Зайшов в інтернет. Там мені рекомендували, чим більше обрізаєш, тим краще для винограда. Обрізав я. Виноград виріс такий, а не зацвів. Виноградар з мене такий собі. Випускаємо, а тобі дам ротання. Це мій сільгосп інвентар до міні-трактора. Там ще граблі, десь плуг. Коротше, весь набір є у мене. Не вистачає одного агрегата. Як бачите, тут пустує місце. Не вистачає мені ґрунту обробної фрези. Тому за літо підзаробив трошки грошей. На днях поїду, привезу ґрунтофрезу для трактора. До цього часу користувався фрезою з мотоблока, але воно зручна річ тільки біля хати на городі, а на поле чуть далі не наїздися. Дай важка на полі фреза від мотоблока зробити сотих 10, 15, 20 – це важко. Для городу мотоблок, туди хоч туди і залізеш під самий забор, під саме плодове дерево, між теплицями можна походити. Залазив я і в теплицю маленькою фрезою. Що заробив на помідори за літо, поїду і потратю на основні засоби домашнього сільгоспвиробництва
Грошей я ніколи не складаю. Що є, віддаю дітям або пляю ось такі знаряддя.